Геннадія Корбана, попри те, що напередодні йому прооперували серце, доправили до зали суду. Сьогодні там визначають, чи варто змінювати для лідера УКРОПу запобіжний захід із домашнього арешту на утримання під вартою. Повістку Корбану вручили вночі. Як повідомила прес-служба УКРОПу, для цього до інституту Амосова приїхало понад 200 спецпризначенців. Роботи у силовиків було досить і в самій залі суду. Коли суддя зачитував рішення, нардеп Андрій Денисенко спочатку вигукував, що той обслуговує генпрокурора, а потім пожбурив у нього пляшку з водою. Правоохоронцям довелося втрутитися. Денисенко пішов із приміщення сам, а охорону в залі посилили. Підозрюваного привезли в інвалідному візку. Під час засідання Корбану стало зле. Медики швидкої, які приїхали на виклик, поставили крапельницю просто в залі суду. У дорадчу кімнату суддя виходив кілька разів за день. Зрештою постановив знову чекати висновків лікарів, чи може Геннадій Корбан надалі брати участь у судовому засіданні. І вже відомо, що засідання у справі Геннадія Корбана перенесли на 9:30 ранку. Чому? Запитаємо Володимира Карабана. Він зараз у Дніпровському райсуді Києва. Володимире, як усе було? Розповідай. Ну, власне, кілька хвилин тому судове засідання у справі Геннадія Корбана закінчилося. Ще близько 6 години вечора суддя оголосив перерву з метою провести судово-медичне обстеження, щоб лікарі таки надали свій висновок, чи може Геннадій Корбан брати участь у судовому засіданні. Ще десь за годину Корбану різко стало зле. Йому прямо в залі суду надавали медичну допомогу. І за попередніми оцінками лікарів швидкої, він потребував госпіталізації в реанімаційне відділення. Адвокати, мотивуючи тим, що Геннадій Корбан не знаходиться під вартою, добилися дозволу суду відвести його на обстеження в лікарню Амосова. У мене є рекомендація лікаря про негайну госпіталізацію, тому що йому потрібен реаніматолог. Оцих лікарів, так? Так, так. Я не можу зараз сказати, йому реально потрібна реанімація. Йому погано, він почав задихатися і стрімко погіршилась кардіограма. Це все, що я знаю. Лікарі прийняли рішення про негайну госпіталізацію в умови реанімації. У нас це написано на аркуші папері. Це суддя... лікарі оці швидкої допомоги, так? Суддя сказав, що ми можемо їхати, він нас не тримає, він не під вартою, тому ми можемо без дозволу будь-кого везти його, куди ми вважаємо за потрібне. Ми його веземо зараз в інститут Амосова, там, де він проходить лікування. Натомість сторона обвинувачення була проти такого рішення, тому що, на їх думку, у разі ушпиталення Геннадія Корбана буде порушено рішення суду, а саме о 8:30 вечора продовжити судове засідання разом за участі Геннадія Корбана. Я не дозволяю, має виконатись ухвала слідчого судді, щоб не було порушено зараз ухвалу, це буде невиконання рішення суду. Ну, власне, машина швидкої допомоги, на якій Геннадія Корбана мали б везти в лікарню Амосова, вона так і не виїхала з території Дніпровського райсуду. О 8:30 засідання таки розпочали і одразу оголосили про перенесення судового засідання на завтра на 9:30 ранку. Володимир Карабан з Дніпровського райсуду Києва. Там сьогодні намагалися вибрати запобіжний захід для Геннадія Корбана. Додам, що ГПУ відкрило кримінальне провадження щодо Андрія Денисенка через втручання в роботу суду. Про це повідомив помічник генпрокурора Владислав Куце.